Чергову треба ще є? Госпітальної бази і головної лікарні імені Мечникова. Представляємо китайське підприємство, партнер нашого космічного підприємства КБ «Південне» передає 40 апаратів ШВЛ Дніпропетровщині. Це дійсно дуже важлива подія, тому що ця благодійна гуманітарна допомога від бізнесу дуже важлива від підприємств, тому що 25 апаратів ШВЛ з 40 з загальною партією надійде саме в лікарню Мечникова. Це наша найпотужніша госпітальна база на період боротьби з коронавірусом. І ми впевнені, що під професійним керівництвом Сергія Анатолійовича Риженка ці апарати ШВЛ будуть допомагати зберігати життя і убезпечувати мешканців нашої області. Мені, звісно, дуже приємно, що наші партнери, колеги китайські відкликнулись на нашу просьбу. Ми, знаєте, майже горді, ми не просили допомоги, ми хотіли купити, але говорили, якщо можна, ПУшні, які роботоспособні і так далі. Вони вирішили вот таким образом. Тобто це вони поставили нам 40 апаратів, ми їх получили в Києві, і сьогодні маємо удовольствие вчити наші самые, якщо можна так сказати, любимої, уважаємої передової больниці. Я хочу сказати в першу чергу, що з конструкторським бюро «Южное» ми давні друзі, і в самые сложные минуты нашей работы именно конструкторское бюро приходит к нам на помощь. Они нам помогают налаживать самую сложную технику, подачу кислорода в палаты, то, что было в первые дни войны. Мы это ценим. И сегодня эти аппараты, которые к нам пришли в больницу Мечникова, помогут спасать человеческие жизни. Первая пациентка, которая уже вылечилась, которую мы отпустили, она нуждалась именно в таких аппаратах, которые подают кислород, где можно одеть маску и можно проводить все возможные подачи для того, чтобы человек выживал. Да, можно.